Ваше ставлення до депутатів-прогульників – тема сьогоднішнього голосування в телепорталі. Отже, питання звучить так. Чи вважаєте ви себе відповідальним за роботу Ради? Так, це ми її обрали. Ні, це відповідальність партій. Байдуже, депутатство всіх псує. Ще є час, голосуйте, коментуйте в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал». Результати, як завжди, наприкінці випуску. Нагадаю, зимове шоу «Вінтера. Легенда казкового краю» від іменитих режисерів Костянтина Томільченка та Олександра Братковського. Цими вихідними у столичному виставковому центрі вже фінальні покази. Не пропустіть! А ми вже готові повідомити результати вашого голосування в телепорталі. Нагадаю, ми розповідали, як депутати прогулюють сесійні засідання у Верховній Раді. Питання звучало так. Чи вважаєте ви себе відповідальним за роботу Ради? Так, це ми її обрали. 19%. Ні, це відповідальність партій. 49%. Байдуже, депутатство всіх псує. 32%. Отже, більшість вважає, що відповідальність на партіях, а більше третини опитаних взагалі певні, що депутатство – справа недобра. Глядачі писали, чому люди мають вважати себе відповідальними? У чому наша провина, що нас постійно обманюють? Якби від народу щось залежало, то ми б несли відповідальність. А так депутати самі собі придумали, вирішили і постановили. Мені, якщо чесно, на все начхати. Усі депутати однакові, розкрадають нашу країну. Ми ж їх обирали, тепер дивимося, що обрали. На вибір Ради ми не можемо вплинути. Все вирішують партії самі, а народу тільки очі замилюють. Загалом проголосувало понад 4 тисячі людей. Нагадаю, в безкоштовному мобільному додатку «Телепортал» щодня по буднях нові опитування.